9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Харкові сьогодні суд обиратиме запобіжний захід для водійки «Лексуса», яка спричинила ДТП у середу. Аварія, нагадаю, забрала життя 5 людей, ще 6, серед них і вагітна жінка, у лікарні. Позашляховик, за кермом якого була 20-річна Олена Зайцева, на перехресті зіткнувся з іншим авто і вилетів на тротуар біля пішохідного переходу. Як з'ясували правоохоронці, дівчина влаштувала перегони нічним містом з іншим водієм. Його зараз шукають. Менше ніж за 2 роки кермування Зайцеву 6 разів штрафували через порушення правил дорожнього руху. Тепер за ДТП з тяжкими наслідками їй загрожує до 10 років в'язниці. Без втрат минула доба у зоні АТО. Було 15 ворожих обстрілів. Із 7-ї вечора до півночі бойовики вели вогонь по Авдіївській промзоні. На Приморському напрямку з гранатометів стріляли по Водяному. На Луганщині – по Щастю. Військові кажуть, ворог активізував свою розвідку. Диверсійні групи раз по раз намагаються прорватися крізь оборону українських армійців. Більше розповість Руслан Смащук. Это вот начинаем отсюда и туда уже дальше поедем. К нам на позиции там будет намного побольше, поинтереснее вот этих таких приходов. Каждый божий день вечером. С вечера начинается. Приморський напрямок, військові позиції під окупованою Новоласпою. Це неподалік Волновахи. Степ довкола, увесь у вирвах від снарядів та ракет. Армійські укріплення тут одразу з кількох боків межують із позиціями бойовиків. В хорошу ясну погоду можна рукою вийти, друг другу рукою помахати, видно дуже добре. І вчора там був коректировщик, тому що вчора щось це по нам вони... Делали обстрел, были хорошие попадания. Пока ми коректировщика не сняли, не убрали. Зазвичай обстрілюють уночі, а вдень бойовики постійно зміцнюють свої позиції. Вони неділю вже укріпляються там. І там видно, і брівна тягає, ну що, заривається нормально там. Там серйозна у них підготовка йде. І по всій лінії, от оттуда. І... Активізувалися і ворожі диверсанти. Був туманчик і питалися пройти. В тил наш. Ну, вчора їх відігнали, застосували стрілецьку зброю. Почти кожну ніч за заход. У них пройшла ротація. За даними розвідки, ротації підрозділів бойовиків відбулися і на інших ділянках фронту. З цим військові і пов'язують нинішнє загострення у зоні АТО. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». Верховна Рада напередодні ухвалила медичну реформу. Тепер хворі самі зможуть вибирати собі сімейного лікаря. І що більше пацієнтів буде у фахівця, то більше він зароблятиме. Безкоштовними лишаться невідкладна допомога, тобто виклик швидкої, первинна допомога, звернення до сімейного лікаря, паліативна допомога для смертельно хворих і пологи. Платними стануть неекстрена стоматологія, естетична медицина і звернення до вузьких спеціалістів без керування сімейного лікаря. Видатки на охорону здоров'я збільшили із 3 до 5% ВВП. Також депутати спрямували в Конституційний суд законопроекти щодо зняття депутатської недоторканності, які перед тим проголосували у першому читанні. Це була одна з вимог активістів, що мітингували під стінами парламенту. Що зараз відбувається під Радою, знає наш кореспондент Даниїл Снісар. Чи залишаються люди і далі мітингувати, Даниїле? Вітаю, Олександре. Ніч під стінами парламенту минула спокійно, без провокацій. У наметовому містечку продовжують перебувати кілька сот активістів. Здебільшого це прихильники руху нових сил Міхаїла Саакашвілі та добровольчі батальйони. Інші політичні сили та громадські організації напередодні заявили, що припиняють свій протест під стінами парламенту і будуть діяти вже іншими методами. І хоча 2 наступні тижні у депутатів не пленарні, активісти, які перебувають тут, обіцяють не розходити. Тож наметове містечко функціонуватиме щонайменше до 7 листопада, коли нардепи зберуться знову. Активісти ж вимагають все ж таки повернутися до розгляду питання про зміну виборчого законодавства і просять президента внести законопроект про створення антикорупційного суду. До тих пір, поки цього не відбудеться, активісти не розходитимуться, тож вулиця Грушевського буде перекрита ще найближчі
кілька, судячи з усього, два тижні. І, власне, люди продовжують сюди прибувати і приносити нові намети, встановлювати їх. Така інформація на цю годину. Будемо подробиці повідомляти у наступних випусках. Дякую, Даниїле. Даниїл Снісер стежить за ситуацією біля Верховної Ради. Каже, надалі там залишається лише частина протестувальників. У Миколаєві сварка між підприємцями переросла в стрілянину. Інцидент стався на ганку одного з ресторанів. Власник ринку намагався поцілити у свого орендатора. Подробиці у матеріалі. Сутичка сталася біля входу у цей ресторан. Сюди на переговори з'їхалися власник одного з продовольчих ринків Агадін Магарамов та його орендарі. Спершу спокійно спілкувалися між собою у закладі, та на вулиці, коли роз'їжджалися, власник ринку дістав з машини пістолет і почав погрожувати орендарю. Я схватила його за борт рубахи і почала тягнути. Реально розумію, що він зараз попаде мужу або в пах, або в ногу, або в живот. Вот. І він таки вистрілив, але не попав. І він мені почав цією рукояткою пістолета просто бити по голові. Підприємці кажуть, власник ринку Агадін Магарамов намагався змусити їх продати свої кіоски за мізерну ціну. А коли Марина з чоловіком відмовилася, спалахнула сварка зі стріляниною. Марину з місця пригоди забрала швидка. Виставлений діагноз сотрясіння головного мозга, підозріння на перелом свода черепа, ушиблені рани лиця. От предложеної госпіталізації для дальнейшого наблюдення і до обслідування больна відказалась. Слідчі зібрали на місці пригоди гільзи, вилучили і сам пістолет. Зброя направлена на проведення експертизи, експертного дослідження. За даним фактом тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Чи брати під варту власника ринку на час розслідування, має вирішити суд. На самому ж базарі, побачивши камеру, продавці одразу розповіли, це вже не вперше, коли їм погрожують зброєю. Кажуть, будували павільйони власним коштом, а тепер їх силоміць змушують платити оренду. Ми давно з ним конфліктуємо по поводу того, що цей ринок створився за наші гроші. Он собирал деньги из рук, причем деньги большие. Человек вообще, честно говоря, психически нездоров, не в равновесии. На меня он уже не один раз бросался с пистолетом тоже. Я тут как бы, ну, активист. Поспілкуватися особисто з Агадіном Маграмовим не вдалося. На робочому місці бізнесмена ми не знайшли. Двері адміністрації зачинені. Любов Кукла, Кирило Ющишин, Ігор Попов. Новини. Телеканал Інтер. Миколаїв. 700 бойових гранат, 2 гранатомети та наркотики вилучили поліцейські впродовж доби на Дніпропетровщині. Зброю та боєприпаси правоохоронці знайшли під час огляду вантажівки на блокпосту у селищі Андронівка. Водій каже, про вантаж нічого не знав, лише отримав накладну та їхав до місця призначення. Іншу схованку, де були 150 набоїв, 2 револьвери та марихуана, поліцейські виявили в гаражі одного з жителів Нікополя. Чоловік заявив, гараж здавав в оренду, а що там зберігали, не знав. На Дніпропетровщині від отруєння грибами померли 3 людей. Напередодні лікарі не змогли врятувати 37-річну жінку. Експертиза показала, вона з'їла бліду поганку, коли гостювала в знайомих. З нею швидка доставила і подружжя, яке, власне, пригощало грибами. Дружина у вкрай тяжкому стані, у чоловіка середній ступінь. Він розповів, гриби їм принесли сусіди, назбирали в лісосмузі. Вони просто, ну, рядом з нами жили, вони кажуть, ми назбирали грибів. И не хотите угостить. Решили приготовить. Вот приготовили, а утром уже вызвали скорую. Рвота, потом пронос пошел, в глазах начало мутнеть. Умерло уже 3 больных. Умер больной в Новомосковске, умерла больная в Марганце. Умерла у нас больная сегодня в 5 утра. Больная 37 лет, которая из этой вот компании. Смертельная доза бледной поганки 3 грамма всего. Поэтому вот те... Кому не повезло, сіла цей кусочок гриба і та смертельна доза. Врятували пасажира, знайшли туристів, загасили пожежу. На Буковині тренувалися рятувальники у лісі. Під пильним наглядом польських колег. Ті спеціально привезли з собою для навчань надсучасний позашляховик. Як усе відбувалося, дивіться. Цей надсучасний автомобіль буковинські рятувальники раніше бачили хіба що по телевізору. Позашляховик 2016 року марки «Форд» із надпотужною комплектацією. Для українських колег придбали польські пожежники. Вартість машини – 50 тисяч євро. Відсьогодні вона рятуватиме людське життя. Є мотопомпа в ньому, японська «Томацу».
Ця мотопомпа дозволяє качати за хвилину 1,5 тонни води і подавати її на кілометр. Також тут є обладнання, якого, я думаю, мало дає навіть в Україні. Це гідравлічні так звані пневмоножниці і пневморостискачі. Подарунок одразу ж випробовують на практиці. За легендою навчань, вантажівка потрапляє у ДТП. Всередині травмований пасажир. Його рятують за лічені секунди за допомогою подарованого польського обладнання. Далі групи вогнеборців мають погасити лісову пожежу. Допомагають їм фахівці з місцевого лісництва. Коли починається лісова пожежа, щоб не йшло на лісову підстилку і не обмежувало, ми, значить, гасимо такими лісовими ранцями. Ну, ви знаєте, Бог милував цього року, бо у нас і масово роз'яснювальна робота ведеться, знаєте, аншлаги робимо, це все. І цього року Бог врятував, від пожеж не було пожежі. А раніше ставалися, були випадки. Готовність до початку спуску. Подаємо потерпілого. Вас зрозумів. Поряд в горах заблукали двоє туристів. Обоє тяжко травмовані. Їх спускають на спеціальних канатах. І одразу ж надають медичну допомогу. Рятуватимуть життя і поранених, і травмованих польськими медикаментами. Основне тут отакий оцей кисневий балон. До нього просто треба це все розкривати. Там є маски. І вони йдуть там навіть дитячі. Також є жгути в закрутках. Тут нічого аж такого дивного нема, а так воно повинно бути комплектовано. Якби так всі були комплектовані. Усього рятувальникам, лісникам та медикам закупили 12 таких сумок. Вартість однієї – 1000 євро. Ми раді співпрацювати з буковинськими колегами і хочемо передати їм свій досвід. Адже Польща має змогу працювати за програмами Європейського Союзу. Сподіваюся, наша робота триватиме і в майбутньому. Одразу після навчання автомобіль та рятівне обладнання відправили до одного із місцевих рятувальних постів. Самі ж пожежники та медики сподіваються, використовуватимуть їх рідко. Ліна Зеленська, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Солодощі зі смаком щастя. Саме так називають свої хендмейд ласощі волонтери в Чернівцях. Ось уже понад півроку вони випікають торти, еклери та роблять зефір. А за вторговані гроші купують обладнання для дитячої поліклініки. Що придбали цього разу, бачили наші журналісти. У день і вночі ця тендітна волонтерка випікає солодощі, пряники, зефір, еклери та торти. Катерина Пономарьова готує за власним рецептом. Усе лише з натуральних інгредієнтів. Пряник – це яр-терапія, особисто для мене. От і ти сидиш і малюєш. Ти зараз теж спробуєш. Спробуєш. Люди кажуть, талант. Нічого не талант. Потрібно мати бажання, любити те, що ти робиш, і щоб не тремтіла рука. Все, більш нічого не потрібно. Ну і терпіння, звичайно. Ідея випікати солодощі волонтерам спала на думку півроку тому, коли Катерина завітала в дитячу поліклініку. Тоді лікарі розповіли, не вистачає медичного обладнання. Тож жінка взялася за справу. Створила онлайн-кондитерську. Домашня випічка одразу ж припала до смаку містянам. Торти покупав на дітські дні народження, на моєм не дарили торт. Все класне, вкусне. Ну, саме головне, ну, просто натуральне. Ще і мета така, що ти покупаєш не просто, люди, щоб заробляли і краще жили. Ти покупаєш, щоб люди жили, діти жили краще. Спершу для поліклініки придбали електрокардіограф, згодом енцефалограф. Волонтерка ж вишукувала нові рецепти, випікала тонни солодощів і таки заробила на нове медобладнання. Цього разу придбали тренажерик для кабінету зору. Ми просто хочемо, щоб наші діти були здорові. Все, крапка. Ми просто хочемо, щоб наші діти жили у нас в місті, щоб не лікувалися вони Бог знаде. Ми просто хочемо, щоб вони мали можливість лікуватися безкоштовно. Ось так. Лікарі радіють подарунку, адже таке обладнання допоможе лікувати найменших пацієнтів. Раніше подібні тренажери були доступними лише в приватних клініках. За умов придбання цієї нових тренажерів ми покращимо, звичайно, покращимо роботу нашого кабінету, збільшимо кількість діточок, пацієнтів, які потребують допомоги. Зараз волонтери збирають гроші на наступне придбання. Апарат для діагностики бінокулярного зору вартує понад 120 тисяч гривень. Ольга Теребинська, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівці. У Канаді два потяги здуло з рейок. Біля міста Реддір у провінції Альберта перекинувся поїзд, який перевозив небезпечні речовини. Жертв не було, але про всяк випадок мешканців сусідніх будинків евакуювали. Інша аварія сталася поблизу міста Едмонтон. Там через потужний вітер в урвище зірвалися 5 вагонів поїзда. Також минулося без жертв.
Барак Обама повертається в політику. 44-й президент США планує кілька виступів на підтримку кандидатів від Демократичної партії. Наступного місяця вони боротимуться за посаду губернаторів у штатах Нью-Джерсі та Вірджинія. Обама не брав участі в політичних акціях, відколи залишив Білий дім. У місті Річмонд по квитки на захід демократів з запланованим виступом екс-президента прийшли тисячі людей. Гаррі Поттеру 20 років. На честь річниці виходу першої книги про нього, філософського каменя, у Лондоні відкрили виставку. Серед експонатів не лише речі з романів Джоан Роулінг, а й історичні артефакти. Які, розкаже Віталія Кушмарук. У цьому шестиметровому сувої під назвою Ріплі – рецепт чарівного філософського каменя. За легендою, він подарує своєму власникові вічне життя, а також неземне багатство. Та приготувати його зможе лише той, хто розгадає ці давні алхімічні символи. У цьому сувої багато цікавих алхімічних образів, які розповідають про створення філософського каменю. Люди століттями працювали над виготовленням цього еліксиру вічного життя, який до того ж дає змогу перетворювати будь-який метал на золото. Це і ще близько сотні інших магічних експонатів. Працівники британської бібліотеки у Лондоні дістали до 20-річчя найпершої книги про юного чарівника Гаррі Поттера. На виставці «Історія магії» більшість речей із особистого архіву авторки серії чарівних романів Джоан Роулінг. Намальовані нею карту забороненого лісу, ескізи школи чаклунства Хогвартс та деякі із перших рукописів досі не бачив ніхто. Тут є і ранні ескізи деяких персонажів із Гаррі Поттера. Я думаю, цікаво дізнатися, якими сама авторка бачила своїх героїв. Також ми маємо план, за яким вона писала п'яту книгу із серії. А ще відвідувачі побачать ранні чернетки деяких книг, наприклад, 17 розділ «Філософського каменю». На виставці також матеріали, які студенти Хогвартсу використовували під час навчання. Казанки, зілля, книги з гербології та астрономії. Крім вигаданих артефактів, є справжні чарівні речі, які належали давнім ворожбитам із різних куточків світу. Ми маємо секцію, яка цілком присвячена ворожінню. Тут найстаріші артефакти бібліотеки. Наприклад, оракул із 1192 року до нашої ери. Його зробили спеціально для тогочасного китайського правителя, який умів передбачати майбутнє. Виставка стартує сьогодні і триватиме до кінця лютого. Віталія Кушмарук, новини, телеканал Інтер. Найбільша у світі виставка скульптур під відкритим небом стартувала в австралійському Сіднеї. Більше 100 митців з 60 країн світу представили на скелястому узбережжі свої творіння. Виставка безкоштовна, її проводять уже 21 рік. Цього разу очікують понад півмільйона гостей. Величезну печеру на місяці виявили японські вчені. Довжина підземного тунелю майже 50 кілометрів. Він утворився близько 3,5 мільярдів років тому, внаслідок вулканічної активності. Фахівці планують використати знайдену печеру як постійну базу для астронавтів, що будуть висаджуватися на місяць. Тунель захистить їх від сонячного проміння і таким чином врятує від радіації. Як розвиватимуться події опівдні, розкаже Олексій Фадієв. А в мене поки що все. Гарного дня і до зустрічі.